Вітаю глядачів першого місцевого. Це проект «Стіна». Тут ми даємо можливість говорити нашим гостям, аби ви могли почути і зробити свої висновки. За тему програми ми сьогодні взяли події, які відбуваються в Києві під стінами українського парламенту вже другий день. Акції протесту, сутички з поліцією, заяви політиків і багато-багато чого різного. Дехто говорить про новий Майдан, дехто говорить про політичні провокації, дехто говорить про руку Кремля. Ми сьогодні говоримо тут з політиками, журналістами і політологами, що ж відбувається. Спробуємо намалювати свою картину звідси з Рівного. Мої гості сьогоднішні – Юрій Дюх, журналіст і керівник громадської організації «Антикорупційний моніторинг». Добрий день. Пан Віталій Лебедюк, якщо я правильно розумію, декан факультету політико-інформаційного менеджменту Національного університету Острозької академії. Віталій Примак, керівник громадської організації «Молодія». Гліб Олійник, заступник голови Рівненської обласної організації партії «Руху нових сил». Депутат Рівненської обласної ради, член фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Доброго і вечора. Олександр Савчук, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Рівненській обласній раді. Добрий вечір. Добрий вечір. Нашим гостям я поясню, чому саме ці гості сьогодні в нас в студії. Юрій Дюх, організатор акції з вимогою реформ на Рівненщині. Віталій Примак теж учасник цієї акції. Гліб Олійник представляє політичну силу, яка фактично закликала до цих акцій протесту, і два депутати, які представляють політичні партії, які на минулому, дивно звучить, на минулому Майдані представляли, так би мовити, опозиційні протестні сили, але, наскільки я розумію, зараз в цих акціях протесту ні «Свобода», ні «Радикальна партія Ляшка» участі не бере. Правильно розумієте. Тоді ви мені розкажете чуть так. Пізніше. І для початку, пане Юрію, вчора акція була біля стін Рівненської обласної державної адміністрації, і кілька слів, чому, для чого і з якими вимогами? Ну, власне, для ефективного, скажімо так, впливу і донесення до депутатів думки, акція «Вимагаємо політичну реформу» і, знову ж таки, ще низку змін відбувалась не тільки в столиці, а й в низці регіонів, скажімо так, в активних обласних центрах, подекуди навіть в районних центрах, але, знову ж таки, забігаючи наперед, не стояло за мету мобілізація величезна кількість людей в регіонах, тому що знову ж таки зрозуміло, що рішення приймаються на даному етапі в парламенті і, відповідно, найбільша акція відбувалася в парламенті. Якщо говорити про те, з чим це порівнюють, то я скажу без купюр, що мова йде швидше про нормальний політичний процес. Чому? Тому що це випливає з логічних тих вимог, які ставлять громадяни перед своїми депутатами. Елементарно просто просять їх нагадати, що вони обіцяли в своїх виборчих програмах, і виконати це на законодавчому рівні для початку. Тобто, зняти депутатську недоторканність як таку, це вже з 2005 року, мабуть, мова про це йде. Друге питання – це таки проголосувати закони про антикорупційний суд, про який теж достатньо довго мова йде. І третє питання – це проголосувати і запровадити нове законодавство про вибори. Я вже мовчу про склад ЦВК. Тобто дуже прості вимоги в демократичний спосіб. Як бачимо, що як в Рівному, так і в Києві не було якихось масштабних там силових акцій, і я впевнений, що це за мету не стояло. Це перший етап нормального політичного процесу, коли парламентарям нагадують про те, що треба працювати і ухвалювати закони, які вони обіцяли. Не хтось інший, а саме вони. Дякую. Сьогодні в нас немає тут в залі представників провладних партій чи провладної партії. Так,
Ви потім, да, у вас буде час з'ясувати стосунки, причому можете не соромитися, у вас в кожного є свій мікрофон, в нас тут можна говорити, ми не закриваємо нікому рота. Але я говорю про партії, там Блок Петра Порошенка, Солідарність, Народний фронт там, і так далі. Да? Але їх тут немає, я сьогодні на себе візьму функцію адвоката влади. Подобається мені це чи не подобається, але сьогодні я буду адвокатом влади. Нашим глядачам я пропоную так само долучитись до нашого обговорення, до нашої дискусії. Заходьте на нашу сторінку в соціальній мережі Facebook і під трансляцією нашої програми залишайте свої запитання, залишайте свої коментарі, і ми їх прочитаємо тут в прямому ефірі. Пане Юрію, от фраза... Ми не ставили за мету собі там мобілізацію якихось великих сил. Я вчора прийшов, і, чесно кажучи, побачити 4 людей, можливо, просто людям не цікаво. Чекайте. Я розумію, про що йде мова, але людям політика і не була цікава в більшості своїй. Тобто зрозуміло, що мова йде про спеціалізовані речі, як виборчий закон. От, то це не підвищення пенсії чи не комуналка, де, яка швидко зрозуміє хтось свою вигоду. Але менше з тим ці речі мають обстоювати. Якщо чи фото поглянути, чи хто був присутній на акціях, хто бачив, хто в Києві був присутній на цих акціях. Тобто це ті люди, які розробляють ці зміни. Ці люди, які відстоюють її на місцевому рівні, і ці люди, які розуміють, в чому суть де мова, і за ними, на них орієнтується значна кількість людей, які потім на виборах стають виборцями тих чи інших політичних сил. Тобто так, є поляризація різна, бо чомусь влада зайняла дуже жорстку захисну позицію в плані, в такому стилі не треба розхитувати човна. От, і, ті активні прихильники, які в неї є, підтримують також, що ці протести не потрібні, ці інші речі. От все це не потрібно. Я би хотів нагадати нещодавній приклад от тої ж Барселони, от каталонців, де протести постійно відбуваються вже більше 100 років, тобто вони протестують. І це нормальний процес для того. Тому що є, коли говорить вулиця, є, коли говорить парламент, є, коли говорять представницькі органи влади. Всі ці три ланки мають взаємодіяти. Тобто більше людей вийшло, менше людей. Тобто це елементи процесу лише. І це не є поганим щось одне чи інше поганим. І не можна розказувати, що всі рішення мають прийматися тільки в одному кабінеті в країні. Чи так само всі рішення не мають прийматися 4 роки тому, десь приблизно... майже в цей самий час, плюс-мінус кілька днів, якщо я не помиляюсь, все почалось 22 жовтня. Я розумію, приблизно та сама кількість людей вийшла на Майдан. Да, і тоді Віталій Примак написав заяву в мерію і поставив перший намет на Майдані Незалежності. Да? По суті, Віталій, я пам'ятаю всі події революції, я пам'ятаю твій виступ з трибуни в обласній раді, я пам'ятаю, як тодішня влада області, сидячи перед тобою, писали заяву на звільнення. Так? Я це все добре пам'ятаю. 4 роки я мало бачив, де подівся Віталій Примак. Мало бачив. Да? І тут знову минає 4 роки, знову починається щось, про що починають говорити, як Майдан, і знову Примак. Та це не Майдан, немає. Чекайте, я говорю те, що багато пишуть в соціальних мережах і говорять. Як? Займаєшся тільки революціями? На експорт. Дехто вважає так. Насправді, я людина, я живу так, як всі в країні, я так само десь там працюю, в мене є батьки, я думаю про майбутнє, я думаю також про діток, одруження і все інше. І насправді мені дуже важливо, мені не хочеться, щоб те, що зараз є в країні, поверталось назад, а йшло тільки вперед до кращого. Я цього року перший раз виїхав до Євросоюзу, там в Польщу з'їздив, я побачив, як там, і мені є вже навіть особисто порівнювати з чим.
той момент, що десь я там публічно випав, і знову ж якась хвиля там мітингів з'явилася, і знову я появився. Ну, я аргументую тим, що я виходжу, якщо я бачу, що люди протестують, вони аргументують проти чогось або за щось, я їх підтримую або не підтримую. В даному випадку дуже є, ну, реально дуже простих три вимоги, насправді. Те, що Юрій говорив, громада сприймає більшість популізм, тобто тарифи, все інше. Тобто на це дуже часто вийшли б там люди старшого віку. А насправді, коли говориш про якісь концептуальні речі, які по великому рахунку змінюють все в країні, політичну систему, то тут якби, ну, ми побачили те, що є. Але насправді, ну, я не розчарований, я висловив свою позицію, і основне те, що приїхали люди в Київ. І, власне, парламент – орган, який має це все прийняти. Вимоги дуже прості, вони, ну, дуже, можливо, люди всі не розуміють, для чого це, але я коротко про кожне розкажу. Насправді, стосовно виборчої реформи, є конкретні законопроекти, які пропонуються прийняти, вони зроблять так, що в нас не буде округів, в нас буде одна область, це один округ. І, насправді, що змінюється в цій політичній системі? Те, що у нас старається, у нас буде тільки пропорційно, у нас не буде мажоритарних округів, де будуть дядьки, ну, з мішками, так, грошами. Так багато хто навпаки каже, що ні, треба округ. Питання, що збільшивши округ, в нашому випадку, в 5 разів, ми робимо підкуп виборців по великому рахунку нерентабельним. То це буде дуже дорого, це великий округ, об'єм роботи. Це буде, ну, дуже багато коштів влити, і не факт, що вже їх там в Верховній Раді якимсь чином можна повернути. Друге, ми говоримо про те, що потрібно зняти недоторканність. Це, ну, насправді, як на мене, дуже великий індикатор в цій акції, тому що всі говорять, я пам'ятаю ще, коли був маленьким, ходив там в другий чи третій клас, були вибори президента Кучми ще, ну, тоді так вибори, президента, рік. Да. І тоді була ситуація, що всі говорили про недоторканність, що це дуже важливо зняти. Вже скільки років пройшло, про неї говорять. Її треба просто взяти і зняти. Цей парламент, ну, не потрібно чекати там, не знаю, до 2020-го, як президент говорить, насправді. Бо це, ну, це говорить про те, що раніше говорили, що декларації, там, коли електронні депутати заповнили, вони, типу, позбулись покарання, де вони ці гроші заробили. То насправді мене таке відчуття, ніби якщо позбавити недоторканності зараз президент вважає депутатів, то їх там всіх пересажають. Або якщо в 2020-му, ну, то по факту в мене суб'єктивна думка те, що, ну, багато хто вже не піде просто в парламент і знову ж таки залишиться без покарання. І третя вимога – це дуже проста. Знову ж таки, ми бачимо, що багато після Революції Гідності дуже багато і публічно працюють правоохоронні органи стосовно там хабарників, малого рівня, великого, ну, публічно, рівня. Публічно, тільки публічно, насправді. Ну, я, по факту, кого публічно. Посадили? І з'явився новий НАБУ, який затримує, починає справи, але все загинається в судах. Українських, наших судах, які працюють з часів незалежності. Відбувся там невеличка реформа, почалась зверху, вона знову ж таки об'єктивно, ну, провалена. Об'єктивно провалена, ну, більшістю в парламенті, президентом, тому що, ну, судді потрапили в Верховний, давайте, новий, Верховний суд. Давайте ми про це нові, трошки пізніше. І я просто завершу про суди. І нам потрібен окремий новий суд, де відберуться окремі люди, які розбираються в юрисдикції, в юридичній сфері, і, власне, вони будуть судити тих хабарників високого рівня, які будуть потрапляти до суду через НАБУ. Те, що сказав пан Віталій, з вашого дозволу, він так поверхнево охарактеризував політичну реформу, яка пропонується в парламенті, відповідно, ті події, які вчора відбувалися під стінами Верховної Ради. На сьогоднішній день ми, на жаль, політики в тому числі, і ми сьогодні тут намагаємося маніпулювати тією політичною реформою. Тому що насправді в парламенті є два законопроекти щодо скасування депутатської недоторканності. Відповідно, проект президента 2020 рік, проект одного з нардепів від Народного фронту негайно, відповідно, в цьому скликанні. Але забуваємося нагадати про інше. Це є зміни до Конституції, відповідно, необхідно набрати 301 голос для того, щоб ці зміни були прийняті. Всі інші, відповідно, це від лукавого.
Пан Віталій сказав, знаєте, цих два. Я відразу вас переб'ю. Я не перший рік працюю на телебаченні і в журналістиці. Я весь час цю історію про 300 голосів чую. Весь 301. Час. Це зміни до Конституції. Так, 301 голос. Я це розумію. Не 226 голосів. Кожні вибори. Вибори 2006 року, вибори 2010, 2012 і так далі. Ми говоримо про зняття депутатської недоторканності. Деякі партії йшли з цим на бордах і так далі. Але, ну... Я хотів би завершити. Пан Віталій правильно сказав. 2000 рік, відповідно, всеукраїнський референдум, де одним з пунктів було якраз зняття депутатської недоторканності. Але справа полягає в наступному. Зняття депутатської недоторканності, ми забуваємо про законодавство щодо тимчасових слідчих комісій і щодо недоторканності президента України. В нас, слава Богу, він вже не один. Один втікач, відповідно, інші поки що на місці. Можливо, так само гострять лижі десь за кордон. І, відповідно, якщо ми хочемо комплексно підійти до даної проблеми, то маємо не тільки зняти недоторканність депутатів, але й президента обмежити. І, відповідно, створити законодавство про тимчасові слідчі комісії, плюс недозавершена реформа або майже й не почата реформа системи судочинства. Тільки тоді в комплексі ми будемо мати чіткий кінцевий результат. Що відбулося вчора? Вчора певні політичні сили, які були провладними, вони вчора підтримали подання президентом відповідно законопроекту, який обмежує цю недоторканність аж з 20-го року. Тобто це виглядало ось таким чином. Відповідно, пропрезидентські сили вчора влаштували якраз ось ці речі під стінами парламенту. Тобто, пропрезидентські. Пане Олександре. Я хочу тільки поправити трошки свого колегу з тим, що другий законопроект, перший був про недоторканність президент подав, бачачи і знаючи, що люди вийдуть, його можна було раніше подати. А другий, а перший, самий перший законопроект подав Левченко, депутат Свободівець, який вказав, що недоторканність повинна наступати з моменту прийняття цього закону. Це що стосується по недоторканності. Що стосується по виборам за відкритими списками, ну тут я вам скажу, що влада і пропрезидентська партія, і Народний фронт, вони досить сильно лукавлять. Ті самі законопроекти, в тому числі про по вибори, вони теж були зареєстровані свободівцями ще набагато раніше, це Усуховський, теж Левченко. Але суть не в тому, ми всі згадаємо 2015 рік, що всі депутати місцевих рад, обласних, сільських вибиралися по відкритим спискам. Тобто цей законопроект не тільки вже поданий, він опрацьований на місцевих виборах. І влада бачить, що вона втрачає, і вона втратила, не те отримала, що вона хотіла на місцевих виборах, через те вона не хоче його вносити зараз. Вона боїться програшу на виборах. Тепер, що повернемося знову трошки до законопроєктів про недоторканність. Тут теж є лукавство влади в тому, що вони говорять, ми от зараз внесли, і цей законопроєкт буде з 2020 року. Ви знаєте, ми дуже часто чуємо, і, до речі, в коаліційній угоді між БПП, Народним фронтом і ще хто там був в коаліції, наші партнери знають, було записано, що, по-моєму, в першій каденції, на першій сесії 2016 року буде поставлено, чи 2015 навіть року, буде поставлено це питання і буде прийнята депутатська недоторканність. Депутатська недоторканність... Свобода бере участь у цих зараз акціях про це протесту. Якщо повертаємося ми до акцій, значить, то наші депутати Верховної Ради виступають, в тому числі, на мітингах, в цій акції наші свободівці, рядові члени свободи, беруть теж участь в цих акціях. Є наші прапори, наші були там. І говорити про те, що свобода не долучилася, ну, я думаю, це не настільки вірно, як, наприклад, вам хотілося б. З другої сторони, ви згадайте... Що саме невірно? Що свобода не долучилася. А з другої сторони, ви згадайте, скільки вийшло на марш свободи
14 жовтня. Ні, так давайте не одне з іншим. Це одне з іншим пов'язано. А як пов'язано? Як пов'язано? День захисника України, це пов'язано з тим, ні, на сьогоднішній день це пов'язано з тим, що Свобода веде постійну активну позицію свою по відстоюванню інтересів громади, по відстоюванню інтересів українців. На цій акції, яка відбувалася вчора... Не завжди там, де фігурує слово «Свобода», все організовує партія «Свобода» і не приватизуйте взагалі поняття «Свободи» для себе. Я вас буду перебивати, тим більше, що це дозволяє ваше... формат, тим більше, що ви це чиновник, ваше... ви є представник влади, ви брали участь в дерибані, уже не чиновник, був чиновником при цій системі. Питання неважливе. Коли системні партії, я не буду чекати, коли системні партії зараз заявляють про те, що вони десь там більш-менш присутні, не присутні. Справа в тому, що системні партії на нинішній момент дуже добре підтримують. Дуже якщо дякую за компліменти, про я те, продовжу. Що я дерибанив, системні партії дерибанив. Які системні партії? Системна партія «Свобода», системна партія «Радикальна партія». А не дерибанив в Одесі? Ні, не дерибанив. Я вам розкажу. Значить, я чуть-чуть пізніше про Одесу досить розкажу. Цікаво, якщо ви розкажете, а ще я хотів би, щоб ви а ще я вам взяли скажу, і ці речі що коли в Одесі я приїжджав до Михайла Саакашвілі, до нього, то вулиці грузинськими іменами не називалися, а після того називалися. А ще я вам розкажу, що в Одесі медицина за той час була найгірша в Україні. А в Рівненщині, на Рівненщині медицина займає друге ви місце. Ви взагалі а по закладам медичним в області якось ходите, заходите, дивитесь? А ви взагалі бачите, а ви, будь ласка, зайдіть в Одесу. Я постійно, на жаль, так склалося, що бачу те, що відбувається у нас в закладах медицини, ну це вже повний треш. Сидять представники двох партій, які, по суті, в області дерибанять всі посади керівні в структурі системи охорони здоров'я і пробують розказати, що десь щось погано. Люди, вам всім давно пора йти. Всі системні партії, які є в Верховній Раді, всі повинні що йти на вихід. Що означає вихід. Системні партії? Це ті партії, які підтримують існуючу систему в Україні. Час позасистемних партій, нових, з новими людьми, які не брали участь раніше в політичному процесі. Ну, давайте об'єктивно, дивіться. Які зараз не готові іти на домовленості для того, щоб поділити посади, для того, щоб призвідатися там, в тому чи іншому центрі. Буде директор, добре, значить ми будемо голосувати за такий розподіл бюджету. Цього не повинно бути. В Рівному вийшло четверо людей. Скільки вийшло в Києві? Значить, в Києві за різними підрахунками вийшло від 10 до 15 тисяч людей. Дивіться, значить, у нас є один коментар, я хочу зараз зачитати коментар. У нас в Фейсбуці під нашою трансляцією пише Ярослав Коноплястий. Люди масово не виходять на площі, так як точка неповернення ще не пройдена. Плюс шалена дискримінація активістів владою та ЗМІ, за якими ці люди вийшли. Так, і це дійсно правда. Дійсно, тому що, якщо ми говоримо про те, хто вчора вийшов, про структуру... Почекайте, хто займається дискримінацією? Тільки що була заява, наприклад, стосовно нашого лідера. Була спроба його дискримінувати, причому двома представниками партії, які абсолютно... Ми про активістів говоримо, не про вашого лідера, найбільшого дерибанщика в Україні. Ми говоримо про громадських активістів, а не про дерибанщика, адепта, полегета, невідомо якого... Я про громадських, пане Олексію, ми говоримо про дискредитацію громадських активістів. У мене питання одне до пана Юрія. Яка влада його дискредитує? Ви не знаєте, яке запитання? Я, наприклад, не знаю такого прикладу. Спочатку цей коментар. Насправді, це біда, як нас люблять політики апелювати словом «державницька позиція». От такі точка неповернення – це... не державницька позиція всіх українців, тому що в нас як при козаках, або ми мовчимо кріпацтво, або зразу Коліївщина. Тобто, або мовчимо не ходимо, або зразу на Майдан мільйон. Тобто, у нас не буває середнього, оте, що я на початку програми назвав нормальним політичним процесом. Оце має бути норма, коли виходить неважливо скільки людей, але не Майдан величезний, що тільки тоді вже з Ростова там чи ще звідкись влада починає чути і шкодувати, що я зробив щось не так. Не має так бути. А стосовно дискримінації, я не буду продовжити, я скажу своє враження, що об'єктивно, що в 2012 році, що зараз, тобто умови
в яких ти себе почуваєш безпечно чи ні, вони ну, рівнозначні, я вам скажу так. Ну, дивіться, чекайте, одну хвилинку. Я хочу сказати свою одну репліку. От мені починає бути якось так, ну, дивно і смішно. Коли починають говорити про те, що в нас в Україні тоталітарний режим, ви пам'ятаєте, я сьогодні адвокат влади, там тиснуть, маніпулюють і так далі. Де в нас при Януковичу більшість інформаційного простору було, належало йому і його людям. На сьогодні у нас телеканали належать ну, всім. По-моєму, такого інформаційного плюралізму так, не було за 26 років. Про який тоталітарний режим говоримо, якщо в нас закликають до протесту, депутати від БПП «Солідарність» Найєм, Лещенко там і так далі. Так от, дивіться, справа в чому? Найєм, Лещенко, Заліщук, вони дійсно пройшли про списку БПП. Але ці люди виявилися настільки значими, настільки активними, що навіть саме БПП внутрішньо їх не може знищити всіма їхніми потугами. Ну нема сьогодні диктатури влади. Я з вами згоден, що немає тоталітаризму. От тоді ми вже перейшли в термінологію. Так от, немає тоталітаризму, дійсно, є авторитарно-клептократичний режим. Тобто, є група олігархів, які володіють різними каналами, які кожен профінансував якусь фракцію. І та фракція, або деякі фракції забезпечують їх інтереси. Дійсно, у нас в інформаційному просторі багато чого виливається. Але, знову ж таки, чого вийшли люди? Попросили, дайте нам антикорупційний суд. Тому що має місце, по суті, риболовля така, любительська. Зловили? Випустили, зловили, випустили. А це все чому? Тому що, по суті, свобода слова ніби в Україні є, але сили свободи слова, на жаль, немає. Питання в тому, що після багатьох резонансних розслідувань, після багатьох інформацій, які йдуть навіть на місцевому рівні, повинні звільнятись чиновники. Чиновники повинні сідати. Але у нас пишуть, у нас розказують, у нас показують. Це закінчується нічим. Через те, по суті, люди, це і була основна вимога. Тиха, спокійна. Ніхто не хоче влаштовувати третій Майдан. Вчора, після того, як заблокували можливість поставити кілька палаток, і мало того, вчора поліція пролила кров. Чоловік стояв, здалось поліцейським, що він якось не так на них дивиться. Так і поліцейського побили теж. Це було після того, як побили чоловіка, тому що його вдарили палкою гумовою по голові. Це прямо заборонено інструкцію. Все, це перевищення ради, після чого цей поліцейський. Сьогодні мало бути вже доповідь про те, що цей поліцейський знаходиться не під службовим розслідуванням, а вже занесено в єдиний державний реєстр, занесена інформація про кримінальне провадження і мало бути по ньому кримінальне провадження. Абсолютно безпідставне застосування сльозогінного газу. Розумієте, сьогодні погнали на тих протестувальників, які там є, сльозогінний газ. Сьогодні почали їх знову ж таки бити, почали людей в Києві масово затримувати. Мало того, влаштували... Так це є політична реформа. Так от, влаштували в Києві клітку гідності. Це винайдення якраз от режиму клептократичного режиму Порошенка. Так от, оце його винайдення. Клітка гідності людей вчора в клітку. Навіть Янукович до цього не доходив. Людей заганяють в рамки. Ми мусимо піти на рекламу, на коротку перерву. Але я прочитаю ще один коментар, який з'явився у нас на сторінці у Фейсбуці. Пише Максим Безека. Досить цього цирку і піару партії. Дайте краще запитання Віталію Лебедюку. Як в країнах Європи ставляться до недоторканості депутатів? Це ж нормальна норма чи ні? Конкретно Максим Безека створював ролик для партії Клименка, яка знаходиться в міжнародному розшуку. Це людина, яка працює на російські гроші. Він має право висловлюватись, але люди мають право знати, хто це такі. Це людина, яка може взяти гроші в будь-якому місті відпрацювати. Ці ролики є по інтернету, всі можуть подивитися. Ми йдемо на рекламу, є запитання, з нього ми почнемо нашу другу частину, не перемикайте, далі буде цікаво.